Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про поточну політичну ситуацію у регіоні та про резонансні кримінальні справи, що їх розглядають у судах. З нами адвокат, депутат Дніпропетровської обласної ради Віталій Погасян. Пане Віталію, я вас вітаю. Доброго дня. Власне, перше питання. Сьогодні мала відбутися сесія обласної ради, але прийшло всього 32 депутати. Необхідний мінімум – це 61 народний обранець. У чому причина? Це літні відпустки чи є якісь підводні камені? Давайте почнемо з початку. Перш за все, сесія обласної ради проводиться раз на три місяці. Отже, остання сесія була 22 лютого 2019 року. Чергова сесія повинна була відбутися до 22.05.2019 року. Однак вона не відбулася. Потім було декілька переносів сесії. По якій причині були переноси, мені невідомо. Другу прийшло повідомлення про те, що чергова сесія відбудеться 9-го. І чому вона не відбулася, ну я не знаю. Не можу вам сказати. Однак, на мій погляд, там все ж таки основною причиною є політична ситуація, яка склалася в регіоні, те, що в нашому регіоні досі немає губернатора, не призначено губернатора. Питань дуже багато. Питання дуже важливі, які потрібно вирішувати. Тому що у нас є питання, які відносяться і до бюджету нашого регіону, і до деяких питань відносно і оренди, і майна. І дуже багато питань. Вони повинні розглядатися. Громада не повинна чекати, поки призначать губернатора. На мій погляд, основним є те, що є два органи – Дніпропетровська обласна адміністрація і Дніпропетровська обласна рада. Що ми маємо? Дніпропетровська обласна адміністрація – це є розпорядник коштів. Які б ми рішення не приймали, кошти все рівно виділяються з Дніпропетровської обласної адміністрації. І тому на сьогодні, ну, наскільки мені відомо, не зовсім у нас все дуже гарно. Як нам розказували раніше команда Резниченка, які там у нас що у нас будуються, дороги, там, дитсадки, школи та інше. На сьогодні навіть ті школи, які були заплановані, щоб вони будувалися, щоб вони ремонтувалися. Саме можу привести приклад 126-та школа з поглибленням вивченням французької мови. На сьогодні вже декілька місяців під час літніх канікул. Там роботи практично припинені. Припинені чому? Тому що нема фінансування, нема грошей для того, щоб довести це до ладу. Отже, учні протягом навчального року, деякі учні в інших школах проходили навчання, старші класи в цій школі під гуркіт техніки будівельної навчалися. Зараз канікули, коли повинні працівники працювати, ну, на мій погляд, в три зміни. Зараз ніякої роботи не проводиться. Тому проблем дуже багато, їх потрібно вирішувати. Дуже багато проблем у нас відносно того, що підвищена ціна на електроенергію. Я боюсь, що через деякий час з підвищенням всіх цін на електроенергію виникнуть проблеми з водопостачанням. Водопостачання в регіоні, ви самі знаєте, яке. В минулому році у нас була дуже велика проблема з поставкою хлору, пам'ятаєте. Тоді якось владнали це питання. Зараз дуже великі борги у Овольського водогіну, тому що дуже багато грошей вони повинні саме енергопостачаючій організації. І ці питання повинні вирішувати, ці питання, які потрібно збирати сесію, потрібно якимось чином їх вирішувати. Отже, ми чекаємо, хто буде губернатором. Я не знаю, хто буде губернатором. Якісь прогнози робити зараз я не можу, тому що ви бачили, як у нас пройшли вибори, да? Які прогнози не були, а обрали тих, кого обрали.
Що буде далі, ми подивимося. Однак я сподіваюся, що все буде добре. До речі, ви сказали, що деякі проекти зараз фактично заморожені і не фінансуються. Десь близько місяця тому пройшла така інформація, здається, навіть від представника вашої фракції, фракції «Укроп», що де-факто Дніпропетровська область є банкротом. Що вам з цього приводу відомо і чи відповідає це дійсності? Це дійсно відповідає дійсності. Дійсно, в Дніпропетровській області зараз дуже великі проблеми з тим, що нестача коштів. Запланувати можна все, що завгодно. Я ж вам привів приклад відносно однієї школи. Є ще ті садочки, які повинні були фінансуватися, однак фінансування зараз немає. І коли буде це фінансування, мені невідомо, тому що зараз потрібно узгоджувати. У нас повинна була відбутися сесія бюджетна. Вони повинні були там десь перерахунки робити та інше. Вона не відбувається досі. Не відбувається тому, що саме з боку облдержадміністрації нема пропозицій. Ми не можемо скоригувати, які гроші куди відправити в першу чергу. А в першу чергу повинні бути відправлені гроші, по-перше, щоб населення не залишилося без води. Це основне питання, на мій погляд. В водоканалах я є секретарем комісії по ЖКХ, і мені дуже ця проблема відома. А саме там, наприклад, Марганецькі, Жовтоводські водоканали, вони постійно приходять і просять, щоб ми підвищили тарифи. Ну куди надалі їх повишати, якщо населення і так немає можливості їх сплатити. В місті Дніпро більш-менш такі нормальні тарифи, а в регіонах тарифи дуже такі високі, на мій погляд. Дуже багато труб повиходило з ладу, вони там всі діряві. Тому з аулів, поки дійде, наприклад, до Верхньодніпровська, там десь відсотків 70 вода виходить просто в землю. Це потрібно робити, на це потрібно фінансування, і це треба робити, на мій погляд, в першу чергу, тому що без води і туди, і не сюди. Остання сесія, як ви слушно сказали, відбулася 22 лютого, тобто майже півроку тому. Постійні оці переноси, нема кворуму, ще щось. Чи має бути питання до вас як до депутата, як до правника, чи має бути якась відповідальність і на кого вона має лягати? Відповідальність за проведення сесії, вона лягає на голову обласної ради. Чому вона не проводилася, я не знаю. Тому що в будь-якому випадку є якісь там коаліційні угоди, там десь спілкуються між собою. Я декілька разів задавав запитання, чому все ж таки сесія не проводиться. Ну, спочатку казали, що вибори пройдуть, потім буде призначено губернатора, і все буде добре. Но вибори вже пройшли, вже депутатів обрали і до Верховної Ради, губернатора ще не призначили, і поки ми перебуваємо в такому стані, що ніхто не хоче взяти на себе відповідальність за те, щоб швидко вирішити це питання. Я не бачу, наприклад, ніяких підстав для того, що у зв'язку з виборами не проводити сесію. Я не бачу таких підстав. Я розумію, що деякі партії взагалі, можливо, наступного разу не будуть представляти інтереси громади в обласній раді та в місцевих радах. Однак ми всі працюємо на громадських засадах. Ми за це гроші не отримуємо. Але ми повинні пам'ятати про те, що нас обирала громада. І ми повинні представляти інтереси громади, а не розповідати перед черговими виборами, що ми зробимо. Треба робити зараз, треба робити на сьогодні, треба якимось чином все ж таки представляти інтереси громади. Да, ми не маємо можливості там ремонтувати там дороги. От доволі часто звертаються до мене з моєї громади, там, де я обирався по тому регіону, що там треба дорогу, треба це. Я обирався по місту Дніпро. Це повноваження міської ради, ніяк не обласної ради. Те, що стосується нас, це ми робимо, ми перевіряємо там і тарифи на воду, і яким чином здається в оренду приміщення, які належать обласної раді. Інші питання ми вирішуємо.
Ну, от ви сказали, що не будете гадати на каві гучі, хто стане наступним губернатором, а хоча б є приблизне розуміння пост-роком. Буквально декілька хвилин тому призначено засідання Першої Верховної Ради на 29 серпня на цей місяць. Як ви думаєте, чи буде призначено до цього губернатора, чи вже після того, як... Ну, це питання, яке повинно розглядатися в першу чергу, тому що регіон стоїть. На мій погляд, регіон стоїть і... Ну, це указ президента, але все ж таки... Ну, призначає президент. Угу. Призначає президент. Однак, все ж таки, треба враховувати, що у нас дуже непростий регіон. Ви самі розумієте, що Дніпро і Дніпропетровська область – це такий регіон, який є і кузницею кадрів, і все інше. І дуже багато у нас, ну, самі знаєте, що... Дуже тривалий час були у владі регіонали, і з ними потрібно також враховувати і їх сподівання, і інтереси. І громада у нас така, що вони розділяють свою думку, хтось за тих буде голосувати, хто за тих. Треба зібратися так, щоб була особистість, яка зможе об'єднати регіон, яка зможе вирішувати питання, яка зможе керувати обласною державною адміністрацією таким чином, щоб у нас було узгоджено між одним приміщенням і іншим. Ми знаходимося, ви ж бачили. Тут облрада, тут обладміністрація. А такої праці, узгодженості, ну, на мій погляд, не було. Не було. От ви сказали про проблемні питання, які є, зокрема, у сфері житлово-комунального господарства, про те, що де-факто зараз область є банкротом. Але чому, з вашої точки зору, найбільш такого широкого суспільного розголосу набуло питання призначення директора історичного музею? Фактично, це всі зараз обговорюють. Сьогодні приходила до нас на комісію ініціативна група відносно призначення директора. Дивіться, я всім, хто приходить на нашу комісію, розтлумачую, що комісія – це не є судовий орган, ми не суд. Ми не можемо приймати рішення, які стосуються правомірності застосування законодавства. Призначений директор пройшов конкурсну комісію. Конкурсна комісія надала висновки, що саме ця особа виграла цей конкурс. Які підстави у комісії було не призначати її на посаду. Ніяких підстав. Якщо буде оскаржено це рішення комісії, якщо суд визнає, що там були якісь порушення законодавства, ми її звільнимо. На підставі рішення суду звільняється особа і все, ніяких проблем немає. Але це не повноваження комісії. Це повинні робити саме зацікавлені особи, подавати до суду, коли буде рішення суду, чи вирок суду, чи що там інше буде, якщо там кримінальне правопорушення, тоді ми будемо приймати рішення на підставі вже набраного чинності рішення суду. Ми не можемо такі питання вирішувати. Ви сказали, що обирались по Дніпру і являєтесь секретарем комісії з питань ЖКХ, але не можете вирішувати питання, скажімо, жителів свого округу, те, що стосується безпосередньо цих питань, оскільки цим займається міська рада. Ну, не всі питання. Деякі питання, які я можу вирішувати, я вирішую. Ну, наприклад, я ініціював саме ремонт в 126-й школі, це я ініціював. Він проводиться за кошти обласної ради і кошти міста Дніпро. Ремонт доріг не входить до моєї компетенції. Я, як депутат, можу надавати матеріальну допомогу малозабезпеченим чи хворим. Це я надаю як депутат обласної ради. Я можу надавати, наприклад, запити до Дніпропетровської міської ради, що я роблю, коли виникають питання, до компетенції яких не входить до моєї компетенції. Це я вирішую, це я роблю. Інше питання, ну, стосовно там, і подачі електроенергії, чи водопостачання, чи іншого в місті, я ці питання можу вирішувати лише завдяки тому, що можу надавати депутатські запити. А чи є дублювання функцій між міською радою та облрадою? Немає. Немає, тобто... Кожен виконує свої функції. Ну, справа в тім, що вже через рік у нас не будуть обирати райради, да, оскільки, сказали, що вони фактично дублюють багато в чому і є недієвим органом. Тобто... Ну, на мій погляд, дублюють деякі питання
облдержадміністрація і облрада. Є департамент ЖКХ, у нас є управління ЖКХ. Там працюють люди, там працюють люди. Навіщо нам два органи, навіщо нам так багато людей, які вирішують одні і ті ж самі питання? Дуже багато дублюючих органів. Це, на мій погляд, треба все ж таки, коли буде нова Верховна Рада, якщо все ж таки буде таке політичне рішення, на мій погляд, державні адміністрації, вони взагалі не зовсім потрібні. Тому, фактично буде чи префект, чи... Дивіться, нас, депутатів, обирала громада, так? А губернаторів призначають. Призначають. Так. І весь штат облдержадміністрації – це особи наймані. Ми обрані, вони наймані. Однак для того, щоб нам виділити на щось кошти, ми звертаємося до них. Ми представляємо інтереси громади і звертаємося до них – дайте нам гроші. Дають нам гроші чи не дають, це вже рішення виходить з того приміщення. А ви не вважаєте, що це такий шлях до федерації, якщо не буде з центру призначатися людина, яка не буде формувати свій апарат, власне, у тій чи іншій області? Ну, федералізація – це трохи не зовсім це вірне формулювання. Все ж таки, на мій погляд, формувати бюджет громади, формувати і вирішувати питання, насущні питання громади, повинні все ж таки в регіоні. Нам відніше, що нам потрібно. Не згори, щоб нам давали вказівку зробити це, зробити це. А є питання, які повинні вирішувати в першу чергу, в другу, в третю. А у нас все навпаки. Добре, давайте поговоримо тепер з вами як з адвокатом. Ну, ви займались найбільш, можливо, резонансними кримінальними справами, які взагалі розглядаються у Дніпрі і у області останніми роками. Ну, зокрема, це вибухи у квітні 2012 року. Пройшло вже більше 7 років. Ваше бачення справи от сьогодні, власне. Чи був правомірний вирок і взагалі ця справа доведена до кінця? Ну, справа доведена до кінця, наскільки мені відомо, відносно Реви і Просквірина було прийняті рішення, вони були виправдані. Сукачов і Федоряк, вони вже на свободі. Так, на свободі. Там... Сукачов дуже так активно у Фейсбуці останнім часом живе. Там по закону Савченка вони отримали покарання, яке вже відбули, і на сьогодні вони вже на свободі. Відносно того, чи вірне покарання, чи невірне покарання, це я не суддя, я не можу сказати. На мій погляд, там дуже багато було білих плям в цій справі, дуже багато було там десь натягнуто, десь притягнуто, де інше. Однак вирок є, люди покарані, і на сьогодні у нас більш не лунають вибухи, і то добре. Ну, тобто ви вважаєте, що все ж таки були ті люди покарані? Я маю на увазі Сукачова і Просвірніва. Я не можу це сказати, угу. Тому що, по-перше, я їх не захищав. Того, кого я захищав, я можу... Це пан Рева. Да, те, що пан Рева був непричетний, це я можу сказати 100%. Відносно інших я не можу казати нічого, тому що це є адвокатська етика. Але все ж таки він 2 роки провів у в'язниці. І ви не цікавились, до речі, долею судді, яка цим займалась? Зараз не згадаю її прізвище. Так вона працює? Працює. Працює. Тут річ не в суддях, річ в самій системі. Система, яка була, яка не надавала можливості навіть суддям прийняти таке рішення, тому що дуже така гучна справа була. Дуже розкрутили її, на мій погляд, через ЗМІ. Ви ж пам'ятаєте, заява була і президента, і генерального прокурора, і міністра МВД про те, що вони причетні 100% і все інше. Це коли ми вже почали розглядати цю справу і коли почали, крім того, ще і підтримку через ЗМІ, коли ми розтлумачували населенню, що ці особи не причетні, тоді вже почалось якось якісь там вже поліпшення. Ну, ще й Революція Гідності зіграла свою роль. Однак навіть після Революції Гідності, коли була пропозиція признати їх політичними в'язнями, ми відмовилися і ми дійшли до того моменту, коли все ж таки їх виправдали.
тому що, на мій погляд, це було неправильно, невірно. І таке саме рішення було прийнято і мною, і моїми підзахисними дніпропетровськими майданівцями, коли також їх спочатку амністували, а потім ми все ж таки добилися того, що вони всі були виправдані. На сьогодні 14 справ знаходяться в Європейському суді з прав людини по цим особам, які були затримані. Це по 26 січня ви маєте на увазі? Так, по 26 січня, 14 заяв, вже 2 роки як пройшла комунікація. Зараз ми чекаємо на рішення Європейського суду. На мій погляд, воно повинно бути однозначно, тому що там було порушення статті 5 конвенції, їх незаконно затримували, незаконно тримали під вартою. Також ви є адвокатом родин загиблих по справі збитого Іл-76 у 2014 році у небі над Луганськом. Розкажіть взагалі про хід цієї справи, як це все відбувалося. До речі, мені важко про це говорити, оскільки один мій знайомий був на тому літаку. І, ну, трагедія. Справа дуже така цікава, тому що наразі вже другий рік, на мій погляд, ідея штучне затягування. Штучне затягування шляхом непроведення експертизи. Дивіться, спочатку одна колегія суддів Дніпропетровського апеляційного суду направила на експертизу, потім у нас реорганізація суддів, інша колегія також відправила. Перший раз експертиза ходила десь рік, була не проведена. Коли я знайомився з матеріалами, що прислали експерти, надайте прокурору надаєте деякі документи, які є в матеріалах кримінального провадження, у прокурорів вже нічого немає. Зараз вже в січні чи в лютому відправили на експертизу, також немає ніякого рішення. І я просто проводжу аналогію. Якщо по справа відносно військової агресії Росії, про яку так гучно заявляв пан Матіус, по Іловайській трагедії, вона була проведена протягом 2 чи 3 тижнів. Справа відносно Рубана і Савченка, експертиза, була проведена протягом 2 чи 3 тижнів. Справа, експертиза відносно Замани, була проведена протягом 2 тижнів. Так яка експертиза легше провести? Відносно військової агресії Росії чи відносно одного епізоду збитого літака, яка не проводиться на протязі вже більш ніж півроку? Це йде штучне затягування. Ким? КНІСЕ, Київським науково-дослідним інститутом. Який проводив... Яка у нього мотивація? Я не знаю, яка мотивація, тому що, ви ж бачите, зараз Назаров вже написав заяву про звільнення. Ну, Назаров для глядачів, поясніть більш конкретно. Назаров – це генерал, який був засуджений на 7 років позбавлення волі саме за службову недбалість. Зараз апеляція йде. Да, зараз в апеляції йде. Муженко також вже не на тій посаді, на якій він знаходиться. Це система, тому що всі розуміють, що боротися з такими ігроками, як Муженко, Назаров, дуже важко було. І дуже важко нам було довести цей вирок до логічного завершення. Ви бачили, які були групи підтримки офіцери, коли приходили до апеляційного суду, а потім мені телефонували ці офіцери і казали, що ми не знали навіть, куди ми йдемо. Ну як можна, там 50 військовослужбовців під час так званої війни, яка у нас по суті йде, їх всіх відправили в звільнення, саме коли була справа Назарова, і надали вказівку, щоб вони прибули туди і підтримували генерала. Дуже важко боротися з системою, однак ми всі ці дії ми проводимо систематично. Тому що після вироку по генералу Назарову, у зв'язку з тим, що він і пан Муженко давали покази в суді відносно того, що вони не мали повноважень, я в інтересах всіх своїх клієнтів подав заяву про кримінальне правопорушення, передбачене статтею 365 Кримінального кодексу України, а це перевищення влади чи службових повноважень. Зараз ця справа знаходиться, проводиться досудове розслідування Харківською поліцією. Однак у зв'язку з тим, що матеріали справи, основної справи знаходяться на експертизі, вони також не можуть прийняти якесь процесуальне рішення. По ватажку ЛНР Плотницькому, який фактично брав безпосередню участь у цьому епізоді війни, чи буде вирок, який можна очікувати вирок?
Ну, вирок по цій справі буде. І я вам скажу, що матеріали по Плотницькому, вони дуже цікаві, тому що в цих матеріалах є всі перемовини між бойовиками, які проводилися до збиття літака і після збиття літака. Коли генерал Назаров казав про те, що він нічого не знав в суді, є перемовини, які були і 12 червня, і 13 червня, і 14 червня, що бойовики чекали літаки. Вони чекали їх не один день, не два дні, не три дні. Вони їх давно чекали. І все було направлено на те, щоб збити літаки. І сам Плотницький попереджував, що я буду вбивати всі літаки, які будуть летіти в Луганськ. Це було попередження офіційне, яке він зробив. Отже, відносно Плотницького, я вважаю, що вирок буде винесено. Які наслідки будуть, я не знаю. Ну, який це вирок? Це пожиттєво? Це суд буде вирішувати. На мій погляд, за такі дії потрібно... Ну, це лише один епізод, за великим рахунком. За великим рахунком, у нас дуже багато осіб, яких ми знаємо, що вони скоюють злочини. Однак, не відносно всіх, проводиться розслідування, кримінальне провадження та інше. Також ви займалися справою 9 травня 2017 року у Дніпрі. Угу. Про неї зараз нічого не чути. Що там? Це така справа, знаєте, яка так вспихнула і одразу її протушили, тому що якось основна проблема, що не можу знайти замовників. До цього часу. Досудове розслідування проведено було, призначили крайніх. Як і по 26 січня. Пам'ятаєте, що там тітушки, які були, хто штраф, хто виконавці, да. Щось ще отримав ті, хто привозив тітушок і інше, по них рішення досі не прийнято. На мій погляд, всі такі гучні кримінальні провадження, їх потрібно розглядати дуже швидко, проводити ефективне розслідування і приймати відповідне рішення. Якби ще в 2014 році всі ці справи відносно там злочинної влади та інше було доведені до логічного завершення, а не так, як ми всі бачили, як приймалося рішення по Януковичу, так? Ну, через скільки часу сплинуло і все інше. І... До речі, ви хоча ви цією справою не займалися, цікава ваша думка, чи дійсно це під вибори був вирок? Я цією справою не займався, я займаюся трохи іншою справою під назвою «Вертольотна справа по податківцям». І я скажу, що це справа така, що вона ще буде, ще наше населення побачить, яким чином вона була порушена, кого притягнули і чому притягнули. За цей час, який пройшов у нас з 2014 року, реформи, які були проведені, вони всі, практично всі неефективні. Ви бачили, якою була нова поліція спочатку, так? І во що вона зараз перетворилася. Ви бачили, що з так званою люстрацією, вишибли все середнє дзвено, яке працювало і в податковій, і в поліції, і в прокуратурі, і інше. Ну, треба все ж таки робити висновки і зараз робити так, щоб це не повторилося, і щоб ми, фахівці, які є, щоб вони залишилися, і щоб вони могли проводити всі реформи. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з адвокатом, депутатом Дніпропетровської обласної ради Віталієм Погосяном. На все добре.